Привіт, наші шановні друзі! Привіт! Ми раді вас вітати знову у нас. Знаємо, що нещодавно вся країна святкувала такі події, святкові новорічні свята відзначала. Ну і також, власне, ми знову з вами тут на зв'язку, як то кажуть. Також ми знаємо, що Дід Мороз, він до нас приходив, до всіх майже, ну, взагалі, і дорослих, і дітей дарував святкові свої подарунки. І взагалі він зараз вже пішов у відпочинок. Як вважаєш, як це буде Дідом Морозом, яка в нього професія? Він прийшов один раз на рік, роздав всім дітям подарунки, всіх поздоровив, і що він тепер, у відпустці чи як? Ні, він буде відпочивати до наступного року та збирати подарунки і листи. Ага, тобто ти вважаєш, що в нього якраз 365 днів для того, щоб він збирав там подарунки, їх там упаковував і тощо. А як, до речі, щодо Діда Мороза? От я знаю, що його називають у різних країнах по-різному, так? Які ще ти знаєш його назви? Як його називають? У Фінляндії його звуть Яулупуки. Цікава назва, Яулупуки. Так, у США Санта-Клаус, як ми вже знаємо, у Швеції Юльтумте, та у... Ну і ще десь та у Китаї Шандань Ложен. Ой, так, Шендань Лаожень. Ще я хочу доповнити, що у Данії його називають Святий Ніколас, ну, так, як у нас називають Святого Миколая, а у Данії, власне, Дід Мороз – це Святий Ніколас. У країнах західних називають його Святі Мікалаусом, у Віталії його називають Баба Натале, а у Іспанії – Папа Ноель, тобто така цікава, так, поєднання – Баба Натале, Папа Ноель. В Казахстані Діда Мороза називають Аяс Ата, у Камбоджі його називають Дід Жар, у Карелії його називають Пакайне, ну і у Колумбії Папа Паскуалі, його називають так. Як тобі такі назви Діда Мороза взагалі? Дуже незвичні. Як тобі, наприклад, назва Дід Жар? І чому Діда Мороза, власне, так називали взимку, коли Дід Жар... Мабуть, тому що в нього костюм у такому кольорі, як вогонь. Ага, або, можливо, у Камбоджі відзначають, власне, Новий рік влітку, так? Так. І це цілком можливо, що Діда Жара називають, як у нас взимку, коли холодно, мороз, це Дід Мороз. А коли у них там плюс 40 температура або навіть і вища, то, звичайно, який там Дід Мороз, коли там треба називати такого дідуся Дідом Жаром, таким пекельним. Ну, а також всі вони дідусі, як би їх там не називали, яким би там назву їх не іменували наші люди, вони всі дарують що? Подарунки. Так. Ну і, власне, хочеться дізнатися більше про подарунки від наших чомусиків. Що вони знають про подарунки? Подарунок – це день рождения, коли тебе дарят, или Новий год. А ви взагалі посмотрите, що делается. Подарунки бувають різні, тільки їх треба робити від душі. Подарунки – это когда кто-то кому-то дарит всякие там игрушки, конфеты. Тепло передавать другому человеку. Можно подарить подарки на день рождения, можно купить подарки просто. Или что-нибудь закрыть глаза для этого подарка. Папе можно подарить машину новую. Самый классный подарок – это фёрбик. Там сзади есть вот такие пыптики, они снижаются, а рука робота поднимается. Еще там есть возле руки кнопка, нажимаешь на кнопку, и рука раскрывается. У него был пульт такой, у него была кнопка вот здесь, и это вообще, вы, наверное, не поверите, но это классно. Фёрбик, такое животное. У него хвостик есть такой. И ухи такие, как у совы. Так у него вот такие вот. У него вот такие. Даже животных дарят как подарки. Подарить ткань и... Мама будет вязать. Просто дарят какие-то игрушки, какую-то еду. Я дарю маме всякие там браслеты, сережки, кольца. Я маме всегда дарю открытки. Я не забыла для нее открытки.
руками своими цветочек, тюльпан. Можно маме сделать... Был Новый год. И мне подрывали дракона. Это динозавра. Желательный мой подарок – это, как всегда же, собака-робот. Ну, власне, такі цікаві відповіді. До речі, Даша, ти знаєш, що Дід Мороз або Санта-Клаус, він не один справляється з доставкою цих подарунків дітям. Хто йому допомагає? Помічник його та Снігурочка. Так, і ще йому допомагають олені. Оскільки дуже облітати всю планету або навіть деякі країни саме в цей період Нового року святкування, йому допомагають олені. А ти знаєш, як вони це роблять? Ну, тобто, як вони взагалі здіймаються у повітря, олені? Мабуть, вони відштовхуються, та вони дуже легкі, а потім на хмари налітають. Я також вірила в цю прекрасну таку от версію, але нещодавно прочитала, що аби здійняти взагалі весь оцей кортеж оленів із санами Діда Мороза, Дід Мороз засовує просто-напросто оленю самому першому у ніс свій палець. І таким чином якось він сприймає цим, стимулює підняття цього всього кортежу у повітря. Тобто я дуже сміялася з цього, але все-таки... На те воно і справляється, що Дід Мороз потім в результаті як-не-як, але він доносить всім подарунки. Ну, з Дідом Морозом все, і Санта-Клаусом все зрозуміло. Ну, а ще ми вам підготували сьогодні також новорічне привітання. Гарних зустрічей та гарного Нового року. На гарних новорічних свят, різдвяних свят, зимових свят і чудового настрою. Зберігайте свої теплі домівки в такій же розкішній теплій атмосфері і не сумуйте. І до зустрічі, а зараз вас чекає мультфільм. До побачення.